Ми йдемо на поступки. Україна погоджується на обмеження в торгівлі з ЄС. Усе, аби тільки розрядити політичну суперечку з Польщею. В українському Мінекономіки підтримали квоти на імпорт яєць, птиці та цукру. А також дозволили окремим країнам закривати свої ринки для українського зерна. Крім того, у ЄС заявляють про внесення змін в угоду про транспортний безвіз. Ці заходи – компроміс через запеклі протести з боку польських аграріїв та перевізників, які місяцями блокують українські кордони та перекривають кисень українському бізнесу. А от чи задовольнять ці поступки самих протестувальників, розбиралася Ольга Жедецька. Сутички з поліцією, постраждалі та затримані – це результат учорашніх протестів фермерів у Варшаві. Мітингарі, що прийшли до будівлі польського сейму, жбурляли бруківку в правоохоронців та силоміць намагалися прорватися до парламенту. Тож поліція застосувала сльозогінний газ. Протести польських фермерів тривають уже кілька місяців. Вони, як і їхні європейські колеги, невдоволені умовами зеленої угоди. Документ змушує їх переходити на екологічніші, а значить дорожчі методи виробництва. Але на відміну від, скажімо, німецьких чи французьких аграріїв, ще й скаржаться на нібито недобросовісну конкуренцію з боку українців. З початком повномасштабного російського вторгнення ЄС зняв ввізні мита на українську продукцію. Тож польські фермери намагаються її заблокувати. Одна з форм їхнього протесту – перекриття українського кордону. Поки польський уряд не схаменеться і не поговорить з нами серйозно про Україну та Європу, ми будемо блокувати кордон та інші місця. Ми не здамося. Головна претензія до українського агросектору – наші дешеві харчі нібито витісняють місцеву продукцію і позбавляють європейських фермерів заробітку. Це стосується і збіжжя, і товарів тваринного походження, які, мовляв, заполонили ринок. Хоча експерти зазначають, питання досить суперечливе. Немає абсолютно жодних доказів того, що імпорт з України справді шкодить європейському сільському господарству. Потрібно мати на увазі, що значна його частина – це фуражне зерно та кукурудза. Виробники кормів використовують цю сировину для виробництва недорогої їжі для тварин, що є дуже важливим для всієї переробної промисловості та для молочної промисловості. Отже, ми хочемо створити труднощі чи допомогти аграріям. Щоб вивести ситуацію з глухого кута, а дійшло навіть до розмов про повне блокування кордону, українське Мінекономіки погодилося на пропозиції ЄС щодо запровадження обмежень на імпорт яєць, птиці та цукру. Ввізне мито планують повернути з червня. Також наша країна погодилася на дозвіл окремим країнам закривати свої ринки для українського зерна за винятком подальшого транзиту. Навіть коли нам потрібно було обмежити експорт цукру, тому що на українському ринку був дефіцит, ми допомагали, зокрема Румунії, бо в них теж був дефіцит торік. А зараз є вимога зменшити доступ цукру на ринок. Ми не зовсім це підтримуємо, але в цих політичних обставинах, коли нам потрібно підтримувати один одного політично, в обороні, у загальній політиці, у нашій боротьбі проти Росії та підтримці ЄС, України, ми готові до мудрих обмежень. Поступки виторгували собі польські перевізники, що виступають за скасування українського транспортного безвізу. Саме вони започаткували блокування українського кордону як форми протесту. Як наслідок, наші водії мусять тижнями стояти у багатокілометрових чергах. Попри кількамісячні страйки поляків, Єврокомісія вирішила дію угоди про спрощення автомобільних перевезень з Україною подовжити, але зі змінами. Зокрема, зроблять обов'язковою наявність дозвільних та деяких спеціальних документів, а також посилять контроль за законністю і безпекою перевезень та запровадять санкції за порушення. Це вітають в Українській асоціації міжнародних перевізників. Ми позитивно сприйняли той меседж, який сьогодні прозвучав на сайті Європейської комісії, що розпочато переговори про пролонгування угоди. Чи важлива вона для нас? Вкрай важлива. Ми про це говоримо, тому що в умовах війни це у нас єдині шляхи для того, щоб забезпечити потреби держави. Для нас головне, щоб всі зміни, які пропонуються до угоди, були виписані досить чітко, щоб не було двояких трактувань.
Та от чи задовільняють усі ці поступки польських фермерів та перевізників? Мітингарі відчувають, для їхніх претензій нині вдалий час, бо Євросоюз готується до виборів. І хоч з-поміж 400 мільйонів жителів ЄС аграрії становлять лише 9 мільйонів, ця частка гучна і дуже помітна. Тим часом польський прем'єр запросив фермерів на розмову. Вона відбудеться 9 березня. Тоді, як на 10-те, вони анонсували чергову акцію на кордоні поблизу пункту пропуску Гребенне. Окрім того, Дональд Туск унесе до Сейму проєкт резолюції, яка закликає Єврокомісію запровадити санкції на імпорт харчів та сільгосппродукції з Росії та Білорусі. Про це на третьому році війни досі просить Україна. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.